На ринках Житомира попит на продовольчі товари невеликий. Покупці розглядають товар, проте не поспішають його купувати. Мовляв, ціни здорожчали і перш ніж щось придбати, потрібно їх знати. Про арбузи я мовчу. Арбузи не перша свіжість. А посмотрите м'ясо, посмотрите курятину. Получается, что сейчас рыба немножко дешевле, получается, что выгоднее рыбу покупать. Как пенсионерам это очень чувствительно. А картошка, боже, молоко, ви що? Все дорожче. М'ясо подорожчало, яке було по 70, по 60, зараз 120 гривень. Сало подорожчало, яке було по 40, по 45, по 60, стало 85. Також клієнти впевнені, ціни високі не через відсутність врожаю, а через те, що держава припинила контроль. Люди запевняють, що продавці часто ставлять вигадану ціну, яку ніхто не контролює. Житомиряни бідкаються, що нинішніх доходів не завжди вистачає, щоб придбати найнеобхідніше. Все подорожало на дуже багато, і за цю зарплату даже не можна прожити, не можна нічого, абсолютно, на одну їжу йде, і на квартиру все. Контролю немає, урожаю йде повно, везде, нема де достати людям з товару. Це преступлення народу, глави государства. Что у нас вот такое идет безобразие. Люди-то не получают столько зарплаты, вы понимаете? А цены куда бегут? Грань потрібна. Відділ цін існує при облвиконкомі. Що він робить? Кого він гранірує? Він нічого не робить, той відділ цін. Він каже, що він не має права, бо це частний. Всі вже частники. Все. Продавці констатують, що ціни значно зросли, тому що закупівельна ціна збільшилась. Кажуть, саме тому змушені підвищувати ціни. Також реалізатори запевняють, що попит зменшується, а торгівля стає невигідною. Мука, сахар подорожчав. Це просто щось треба рішати, тому що люди бідний зараз нещасний, де пенсіонери можуть взяти гроші. Приходить 200 грам сахара, пів кіла не може навіть взяти. Це життя. Я зараз буду плакати. Кушати людям нічого. Зима йде, треба, щоб більше закривали. Якщо брали 30-40 ящиками в прошлом году, в этом году беруть по 10 кілограм. Ну, беруть. Беруть дуже мало. Беруть саму дешеву продукцію, саму дешеву. Беруть он по 2 цибулини, кажуть, зарплати ще нема. Беруть по 200 грам колбаски, що брали кілограмами. Нема грошей у людей. Постанова Кабміну набувала чинності з 1 липня, а продавці та покупці кажуть, що вже відчули її негативний вплив у сфері торгівлі. Житомиряни запевняють, доки ціни не регулюватимуть, на ринках відбуватиметься хаос. Сергій Косюченко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.